Підтримка та гарантії для інвесторів, як для українських, так і для іноземних. Президент вніс до парламенту на розгляд законопроект, що передбачає допомогу для тих бізнесменів, які хочуть вкладати кошти у розвиток української економіки. Так, розмір підтримки сягатиме близько 30% від загальної суми проекту. Та й підприємці, у свою чергу, кажуть в Офісі президента, мають виконати низку умов. Сума інвестицій повинна становити мінімум 30 мільйонів євро. Також інвестори мають створити щонайменше 150 нових робочих місць із середньою заробітною платою працівників не менш як на 15% вищою за середню заробітну плату у відповідній сфері в регіоні. Натомість держава надасть інвесторам деякі пільги для ведення їхньої діяльності. Все це буде закріплено у відповідному договорі, що бізнесмени підпишуть із урядом строком на 15 років. Зокрема, законопроектом передбачається призначення інвестиційного менеджера, уповноваженого на супровід інвестора у процесі підготовки та реалізації проекту, надання податкових пільг, звільнення від сплати податку на прибуток, звільнення від сплати мита та ПДВ при ввезенні в Україну нового устаткування чи обладнання, спрощене надання у користування земельних ділянок, необхідних для реалізації проекту, будівництво, реконструкція суміжної інфраструктури за рахунок держави, автомобільні шляхи, електричні та газові, тепловодомережі, інженерні комунікації тощо. Яна Щетиніна та Олег Синицький, Харківські звістя.